Сумна воєнна статистика свідчить, якщо пораному бійцю одразу на полі бою не надати правильної та швидкої медичної допомоги, то ризик його смерті зростає у рази. Трапляються такі трагічні випадки часто і через неспроможність адекватно оцінити стан поранень, і через нестачу медичних засобів та невміння використовувати підручні матеріали для надання допомоги. Бувають ті випадки, коли в стресовій ситуації боєць просто розгублюється, адже в нього є лічні хвилини, аби зупинити кровотечу бойового побратима, і робити це доводиться під кулями противника. У нас є статистика, яка показує можливість порятунку або уникнення серйозних каліцтв, а збереження, тобто життя і здоров'я солдата на полі бою внаслідок отримання травм, які сумісні із життям. Тобто травми сумісні із життям, що наступають на полі бою, і до моменту надання кваліфікованої медичної допомоги. Враховуючи нагальну потребу правильно підготувати особовий склад військових частин, які беруть участь в АТО, Світовий конгрес українців започаткував грандіозний волонтерський проект із тактичної медицини, який отримав назву «Захист патріотів». У проєкті беруть участь українські волонтери, люди з медичною освітою, колишні військові лікарі. Багато з них уже рятували життя солдат на сході України під час АТО. Кажуть, що не можуть залишатися осторонь, коли солдатам нашої армії вкрай потрібна відповідна медична підготовка. Я не можу спокійно знаходитися вдома, питатися відволікатися і розвлікатися, і посещати якісь розвлекательні мероприятия, коли в нас в країні воюють ребята, мої друзі, і так неспокійно. Тобто мені хочеться бути полезною, а полезною я можу бути іменно в цьому. У мене є медичне образування, і мені хочеться допомагати ребятам, не вчити їх убивати, а вчити їх виживати. Під час першої частини курсу військових навчають визначати симптоми критичних станів під час поранення та порядок дій у наданні допомоги. Як свідчать висновки військових медиків, приблизно 60% смертей, яких можна запобігти в бойових умовах, відбувається через надмірну втрату крові. Тож кожному з бійців на заняттях пояснюють, як визначати та зупиняти критичну кровотечу. І, звісно, насамперед військові вчаться надавати допомогу самим собі, іноді використовуючи лише руку та зуби. Ще 30% летальних випадків на полі бою стаються тоді, коли через поранення повітря заповнює порожнини всередині тулуба і заважає пораненому вільно дихати. У такому випадку необхідно проколоти грудну клітку спеціальною голкою та випустити повітря. Робити це необхідно впевнено та у правильному місці. На цей елемент допомоги інструктори звертають особливу увагу. Близько 10% смертей відбувається через блокування дихальних шляхів, тому бійці вчать користуватися спеціальною трубкою. Ще одне з найважливіших навиків, які отримують солдати та офіцери, вміння знайти усі поранення на тілі бойового побратима. Ті, хто побував у зоні АТО, кажуть, найменша неуважність може коштувати твоєму товаришу життя. Тактична медицина, вона перш за все враховує суттєві відмінності травми цивільного життя від бойових дій. Ну, перш за все, це те, що бійці знаходяться під обстрілом, наприклад, або знаходяться в небезпечному місці. Це може бути мінне поле, це може бути наслідок там дії артилерійського обстрілу та інше. І тактична медицина враховує ці моменти. Плюс цього курсу в тому, що бійцям це пояснюється, що вони мають обстежувати людину, вони не мають надавати допомогу, мають обстежувати бійця на предмет того, чи не пропустили вони щось неочевидне, що могло бути фатальне. Я думаю, що це значно покращить ситуацію з наданням допомоги, тому що бійці будуть знати, що їм саме треба робити. Окрім цього, підрозділи вчаться і тактичних прийомів, наприклад, виносити поранених з поля бою в безпечну зону, прикриваючи підхід та відхід евакуаційної групи. Так, зокрема, старший інструктор Тім Крентон, колишній військовослужбовець Збройних сил США, рятував життя своїх колег в гарячих точках майже по всьому світі. Інструктор розповідає, що навіть у Сполучених Штатах розуміння необхідності таких навчань прийшло тільки тоді, коли почалася війна в Іраку. Солдати без відповідних медичних навичок просто губилися на полі бою та не вміли правильно перев'язати своїх поранених побратимів. І тільки з 2007 року Міністерство оборони США, виходячи з гіркого досвіду, зробило цей курс обов'язковим для кожного солдата, який їде у місію. What helped me was training.
Що мені завжди допомагало – підготовка. Я сам інструктор, і я готую інструкторів. Тому розумію, як важливо навчатися, навчатися, навчатися. Так ми розвиваємо свої навички, і коли ми в стресовій ситуації, як, наприклад, в зоні бойових дій, де одночасно відбувається багато подій, ми можемо ефективно надавати медичну допомогу. Робити правильні речі у правильний час. Найгірша ситуація, в якій я сам опинявся, була справжнім викликом. Я працював медиком в Кувейті після першої війни в заливі. Ми розміновували територію, і один з саперів під час роботи, на жаль, випадково активував протипіхотну міну. Він втратив обидві руки і ноги. Це було надзвичайно тяжке поранення, тому що в ті часи у нас було небагато медичного обладнання, дуже схоже на ситуацію в Україні у перші дні. Все, що в мене було, бинти. І я разом з трьома колегами зупинив смертельну кровотечу, просто пакуючи бинтами рани. Ми тримали його живим та дихаючим та доставили у військовий шпиталь в хірургію. Що я хочу сказати, якщо ми маємо відповідні знання, то вже можемо рятувати життя. Друга частина занять у рамках курсу – практичне відпрацювання медичної допомоги. Для цього інструктори обладнали майданчики, на яких імітується реальне поле бою – постріли, вибухи, відчайдушні крики поранених. Поранення бійців імітують наклеюванням шматочків червоного скотчу. Створюючи напружену стресову ситуацію, інструктори можуть краще визначити помилки, яких припускаються бійці підрозділу. At the stage that we use here in tactical combat casualty care instruction. На цьому етапі ми використовуємо метод комплексного стресу. Ми збільшуємо характер та кількість умовних поранень, перебільшуємо больову реакцію. Так, ми посилюємо стресове навантаження на солдат, які надають допомогу. Також ми збільшуємо психологічне навантаження тим, що інструктори кричать на студентів курсу, підривають вибухові пакети в той час, коли солдати надають допомогу. І завдяки цьому ми запевнюємося, що бійці будуть правильно діяти в реальній бойовій ситуації. Солдати, які пройшли такі заняття і незабаром вирушать для виконання завдань у зону АТО, кажуть, така практика – річ неоціненна. Ми прекрасно розуміємо, що це навчання, що тут трохи тяжко, але там буде не до навчання, буде ситуація, можливо, така, що може бути і критичною, може бути, ну, як то кажуть, то, що відбувається в наявності в житті. Ну, не знаю, в принципі, так цілком навчання проходять досить успішно, допомагають волонтери. Англічани, американці, значить, нас консультують, нас навчають, ми за методикою НАТО навчаємося надавати медичну допомогу. Заняття, які з нами проводили, уважно слухали, практичні заняття виконували теж, послідовно розуміючи, думаємо, що нам це в майбутньому пригодиться. Інструктори проекту навчають також інших інструкторів, військових медиків та лікарський персонал добровольчих батальйонів. Після проходження 4-денного курсу ці медики зможуть самостійно проводити курси для солдатів. Зокрема, вони опановують методики, як використовувати підручні матеріали у якості медичних бандажів чи жгутів, або як навчати ставити крапельницю пораненому бійцю під час транспортування у медичному БТРі. Важливо, що кожен солдат, який пройшов курс тактичної медицини, отримує індивідуальну аптечку, яка комплектується за стандартами НАТО. Це склад препаратів та засобів, якої добре зарекомендував себе під час бойових дій. Цікаво, що аптечка не комплектується протибольовими ін'єкціями. Спеціалісти кажуть, що цьому є вагома причина. Бували випадки, коли пораненому вколювали декілька шприц-тюбиків бутерфенолу. Це не у нас це було, але тим не менше я чув про ці випадки від самих солдатів. І людина гинула, тому що бутерфенол має дуже сильну седативну дію. Він може при передозуванні він дуже легко зупиняє серце. Тому знеболюючими засобами мають розпоряджатися вже бойові медики або взагалі медики, а не прості бійці. До того ж, нема гарантії, що боєць цей шприц-тюбик не втратить випадково, не загубить, тому краще хай ці речі будуть у медиків, і медики будуть знати, що з ними робити, коли можна робити, коли не можна, тому що при важких черепно-мозкових травмах категорично не можна знеболювати, інакше людина просто загине. Там вже потрібен інший алгоритм дій. Та й взагалі, як кажуть американці, я з ними згоден, якщо ти відчуваєш біль, ти живий.
Якщо ти відчуваєш біль, ти можеш подати голос, ти можеш позвати. Тобто біль провокує тебе намагатися щось для себе зробити. Кожна така аптечка коштує близько 100 американських доларів. Сьогодні активісти Світового конгресу українців закупляють такі рятівні набори за кошти доброчинців зі всього світу. Завдяки директору гуманітарних ініціатив Конгресу пані Уляні Супрун, яка започаткувала та скоординувала ініціативу «Захист патріотів» та організувала доставку аптечок в Україну, військові мають змогу отримати і необхідні знання, і засоби. Наша перша лекція є навчати, що найкраща медицина – це є перевага у вогні. Не можна надавати допомогу, як є під вогнем, бо тоді сам можеш бути поранений, або можеш свого командира, або свого медика також поставити в таку ситуацію, щоб вони були поранені. То ми навчаємо вояків, як надавати допомогу, військову допомогу, тактичну, не цивільну. А наші волонтери, українські інструктори, вони це роблять безкоштовно, вони роз'їжджаються по цілій Україні. Ми їдемо не лише на такі полігони, але ми їдемо також і в зону АТО, і на місці навчаємо хлопців, як надавати першу допомогу, і роздаємо тоді їм аптечки. Їм зараз найбільш потрібно, бо вони там знаходяться, де є найбільша небезпека. Курси в рамках проєкту «Захист патріотів» уже відбулися у багатьох містах України – Маріуполі, Запоріжжі, Краматорську, Луцьку, у Харкові, Києві. У Львові життєво важливі знання з тактичної медицини здобули 600 військовослужбовців Збройних сил і 60 медиків. Волонтери Світового конгресу українців обіцяють і надалі продовжувати свою доброчинну діяльність.